Якщо ви любите макову випічку, обов'язково спробуйте цей здобний маковий завиванець. М'яке здобне тісто і багато начинки. Такий рулет в магазині точно не знайдете. Сьогодні покажу всі нюанси, як правильно спекти, аби випічка не тріснула, а начинка не витекла. Список інгредієнтів ви бачите на екрані. Підготуйте заздалегідь всі продукти, щоб вони були кімнатної температури. Тоді тісто швидше та краще підходить. Починаю з приготуванням опари. В миску вливаю тепле молоко 30-35 градусів Цельсія. Додаю сухі дріжджі та 1 чайну ложку цукру загальної кількості та перемішую до повного розчинення. Так само загальної кількості додаю 1 столову ложку борошна. Перемішую, накриваю рушником та відставляю в тепле місце на хвилин 15. Готую тісто. В миску розбиваю яйце, додаю сіль, цукор та ванільний цукор. Гарно перемішую. Додаю м'яке вершкове масло, додаю рослинну олію, приблизно 1,5 столові ложки. Коли опара підійшла, додаю її в основну масу та перемішую. Просіюю борошно та замішую тісто. Вимішую спочатку ложкою, потім руками. Борошно обов'язково додавайте частинами і дивіться завжди по консистенції тіста. Можливо, вам знадобиться не вся кількість борошна. Тісто може злегка липнути до рук на початку, але старайтеся його вимішувати без змащування робочої поверхні олією. Тісто вимішую хвилин 10. В кінці пару хвилин його відбиваю. Миску злегка змащую олією, накриваю рушником та відправляю в тепле місце підходити на 1 годину. В цей час готую начинку. Мак я попередньо перемолола. Додаю цукор, ванільний цукор, вершкове масло. Заливаю гарячим ще трохи киплячим молоком та перемішую. Залишаю настоятися на хвилин 50. Через годину відкидаю на сито, щоб збігла зайва рідина. Через 1 годину тісто вже гарно підійшло, тому обминаю його. Невелику частину тіста, приблизно грам 30, відрізаю на декор і прикриваю відразу рушником, щоб не підсохло. З основного шматка тіста формую кульку. Орієнтуючись на довжину своєї форми для випікання, я розкачую трішки коротшу довжину тіста. Розкачую не тонко, щоб начинка не витекла, приблизно в 1 см. Начинку кімнатної температури намазую на тісто. Наголошую, що начинка не має бути холодною, бо тісто буде погано підніматися. Але також і не гарячою, бо рулет трісне в духовці. Посипаю зверху горіхами. Закручую. На краях защеплюю тісто. Викладаю на пергамент, вирізаний під форму. У форму для випікання по бокам змащую вершковим маслом. Шматочок тіста, що залишився, розкачую та спеціальним ножем роблю візерунок. Викладаю його на рулет. Накриваю рулети рушником та залишаю підходити на 30 хвилин. Через 30 хвилин змащую рулет жовтком, розведений 1 чайною ложкою води. Відправляю рулет в холодну духовку. Це я роблю для того, щоб не тріснув. І з цього моменту випікаю хвилин 50 при 170 градусів Цельсію до рум'яності. Коли верх зарум'яниться, прикриваю фольгою та випікаю далі. В кінці випікання обов'язково перевіряю готовність дерев'яною паличкою. Рулет після випікання відразу виймаю з форми та кладу на решітку до повного остигання. Ось так виглядає рулет, ніде не протікла начинка, гарно підрум'янений з усіх сторін. На розрізі видно, що макової начинки багато. Тісто дуже смачне, здобне і пухке. До речі, а які рецепти з маком у вас в фаворитах? Пишіть у коментарях. Ну і як завжди, якщо було корисно, підтримайте мене вподобайкою та підписуйтеся на канал. Нехай ваші рецепти завжди вдаються та до зустрічі в наступних відео.